Молоді, креативні і зі сміливими планами на майбутнє. У першокурсників університету міського господарства імені Бекетова посвята у студенти. До лав вишу їх приймають, вручаючи ключі, QR-коди. Цьогоріч університет поповнився 1210 майбутніми спеціалістами. Кожен з них, наголошують, планує реалізувати всі можливості, щоб згодом стати до розвитку країни та українських міст. Саме головне – вчитися. І що саме головне – хочеться повідати мир вместе з університетом, набратися опыту, а потім дуже хочеться, от ландшафтний дизайнер я вибрала, і хочеться немного вложити в Харків. Мені дуже подобається те, що зараз зробили з містом Харковом. От, ну, даже парки, вот это все. И мне хочется тоже какую-то частичку у себя. И у нас как городской как бы университет. И мне очень хочется, чтобы выбрали меня для того, чтобы помочь улучшить наш город. В планах у меня стать чиновником городской администрации города Харьков. Хочется делать город лучше немного. Вот. Попасть сюда было нелегко, но я попал. Бюджет, стипендия, студент, все замечательно. Готов взять вопросы по реконструированию города и коммуникации. Якраз таких команда муніципалітету і чекає, оскільки Харківський університет міського господарства завжди був кузнею висококласних спеціалістів для всіх сфер Харкова, що відповідають за життєдіяльність міста, його розвиток та розбудову. Тому, наголосив Ігор Терехов, місто покладає великі надії на свіжі ідеї майбутніх фахівців. Ви вибрали дуже класне образування. Національний університет городского хозяйства имени Бекетова – это марка, это бренд. Все, что делается в городе Харькове, делается вместе с вами и будет делаться вместе с вами. Когда вы закончите университет, вы, конечно же, в приоритете своем придете в городское хозяйство, и мы вас ждем. И это очень здорово, потому что мы вместе будем строить и развивать город. Я знаю, что половина из первокурсников харьковчане, половина не харьковчане, но все вы сегодня харьковчане. И мы хотим, чтобы темп развития города Харькова только увеличивался. Город Харьков – успешный город. В городе Харькове дух успеха, атмосфера успеха. И вы, я уверен, все станете успішними студентами, успішними харківчанами. Стартують в новий навчальний сезон у Бекетівському університеті з новими класами монументального мистецтва та академічного малюнку. Леся Копелюк та Олег Синицький, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.